сторінках у соціальних мережах державне підприємство «Смілянське лісове господарство» повідомляє, що продовжують активно висаджувати ліс. Лісокультурна кампанія, незважаючи на нинішній стан в країні, розпочалася, продовжується планово. Всього цьогоріч висаджено саджанців різноманітних культур на понад 360 гектарах. Із них повністю нові ділянки більше, ніж на 75 гектарах. Поповнення лісових культур на понад 270 гектарах. Якими ж культурами поповняться ліси нашого краю цьому році? Це дуби, горіх, липа, сосна. Зокрема, на відео представлена посадка саджанців сосни у Мліївському лісництві. Його працівники власноруч висадили десятки, а то й тисячі у майбутньому величних вічнозелених. Крім того, у 2022 році підприємство переходить на використання закритої кореневої системи на 100% рівні. Саджанці дубів звичайних, вирощені в касетах і висаджені таким способом, мають значно більше шансів прижитися. А з економічної точки зору підприємству вдасться заощадити кошти на етапах догляду за культурами, повідомляють лісівники. Тож лісам Черкащини бути.